Та-да-да-да! Ну що, шановні, ми повертаємося до нашої бадьорої студії. Так, у нас сьогодні бадьорий ранок. Давайте так, якщо ви хотіли стати блогером, от реально, якщо хочете, то слухайте, що нам скаже Ніна Дрозд, блогер. Ніночка, доброго ранку! Доброго ранку, Ніна! Так, от у мене зразу перше з ходу питання. Як сталося, що Ніночка Дрозд стала блогером? Розказуйте. Мабуть, історія довга, але я її спробую вкласти в декілька речень. У 47 років мені довелося піти в декретну відпустку з онуком. Люди, коли чують слово «декретна відпустка», 47, да, думають, що це діти. Ні. Мене більше дивує, що у 47 років довелося. Дивлячись на вас, взагалі ніколи не скажеш, що вам вже є 47 років. О, моєму онукові вже 11 рік. Клас. А Ніночки 18 з маленьким так, хвостиком. Як усім жінкам. І я просто хотіла перепочити від своєї роботи, працювала в податковій інспекції податковим консультантом. Тобто постійно з людьми, роз'яснюючи податкове законодавство. Але 15 років – це, мабуть, той термін, коли кажуть зараз слово «вигорання». Людина хоче змінити якийсь вид діяльності своєї, я вирішила змінити на перепочинок з онуком. Думала, рік посиджу і повернуся, але так сталося, що я на довгих 6 років залишилася з онуком. Але ця дитина почала змінювати мій світогляд. Ну, ніхто ж не може заперечувати, що теперішні діти, вони зовсім інші, ніж, скажімо, мої діти були. Абсолютно сучасні. Так, абсолютно сучасні. І мені довелося в 51 рік почати вивчати англійську мову, бо дитина вчила, їй треба було допомагати. Моя шкільна німецька не могла мені допомогти. Do you speak English? Yes, трохи do you, трохи ні, да? Yes. І ось тоді, коли мені діти запропонували, для мене це був великий шок. В 51 ніхто не починає вчити щось. Ну, так в моєму оточенні сталося. Хоча там в 42 я закінчила тільки податкову академію, тобто багато вчилась протягом життя. Але я під, скажімо, поглядом своїх дітей і онука, я поміняла свою точку зору, пішла вчити англійську мову. І мені дуже бракувало, от, мабуть, таких ровесників, які роблять те саме. Вчать англійську мову. Так, мені добре спілкуватися з молоддю, але мені хотілося бачити їх. Я їх знайшла в інших країнах, на жаль, не в Україні, але потім я знайшла Життєлюб. Клас. І я не змогла повернутися вже на свою роботу через 6 років. Мені треба було знову лопатити законодавство, його вивчати, і діти запропонували мені, ну, може, ти спробуєш просто себе в чомусь новому. Подумай. І я почала думати. І тим часом, знайшовши Життєлюб, я вирішила, що 2,5 роки вивчення англійської мови, я така розумна, що можу допомогти комусь. І я пішла до них як волонтер, який допомагає людям вивчати англійську мову. Звичайно, в першу чергу це було не знання, а в першу чергу це мотивація. Для них треба була мотивація. З цими людьми я залишилася на 3 роки. 3 роки я з ними працювала, і найстаршій моїй учениці було 81 рік. 81 так. рік? Вони вчила англійську мову, при тому з нуля, не повірите. А і... чому? Що спонукає у 81 рік прийти? От як вона вам це пояснює? Ви знаєте, у кожного своє. Зокрема, у Віри це було прив'язане до її правнука. Ага. Онук жив в Китаї, він там працював. І коли приїжджав, вчився в аспірантурі, коли він приїжджав в Україну, це маля було з прабабусею. І коли дитина спілкується англійською, китайською і ледве-ледве ламаною українською, то бабуся хотіла, щоб коли мені телефонують, я могла з ним спілкуватися. Ну як клас. Це круто, заради онука почати вивчати іноземну мову, ну це просто респект. І коли я ось знайшла цей Життєлюб, я побачила, що там танцюють, співають, так. роблять зарядку, приходять до них лектори, молоді люди, які діляться своїм досвідом. Мені так захотілося показувати це іншим людям. Я почала писати в Фейсбуці, просто в Фейсбуці. Ну що там, я пішла на якусь йогу, а там багато людей, ще щось. І разом з тим не залишала думку про те, так, у мене є студенти, я займаюся 2 рази в тиждень, 2 групи. Я тільки те роблю, що готуюся до англійської, бо ну, це було складно досить. Треба було весь час підтягувати різні ролики з Ютубу, де вимова, де треба працювати над вимовою. Тобто для мене площадка Ютуб була, це така пізнавальна, де я вчилася і допомагала людям.
І коли я задавала питання собі і дітям, так що ж мені робити? Вони: мамо, що ти хочеш робити? Я кажу: по-перше, я хочу знімати ролики для своїх студентів. Вони почали сміятися. У тебе скільки? 40 студентів. У мене і правда 40 було. Ну вже ж більше. Ні, я залишила це вже. Ідея навчання пройшла. Так, стоп. А студенти не дивляться ваш блог? Мої студенти, ті, які, про які я вам кажу, ті життєлюби, дві групи, у мене їх було стільки. Що ти ще хочеш? Та я хочу знімати різні блюда, такі нові, здорове харчування. Я в 2017 році з Анітою Луценко спробувала перелаштовувати харчування в своїй сім'ї, зокрема для себе. Пройшла програму Баобаді. Аніта Луценко – це фітнес-тренер, яку ми знаємо. Так. І я хочу такі знімати ролики. Діти кажуть: мамо, у тебе маленька кухня, у тебе є апаратура. Ні, немає. Так, а що ти хочеш робити? Ну, я не знаю. Мені от хочеться, щоб такі люди, як я, бачили приклад, ото, якого мені не вистачало, ровесників, які щось роблять. Так, дивися, ти там ходила на курси від Життєлюба в Базілік, де вам Інстаграм розказували, Фейсбук. То, дивись, то, може, ти будеш блогером? Тільки в Ютубі. Подумай, ти ж говориш про знімання, а в Ютубі дуже мало контенту для 50+. То, може, ти будеш там блогером. І так сміючись, кажуть: хто ти в нас? Ти в нас перш за все бабуся, але бабуся на виворіт, яка вчить англійську мову, яка пішла на Євробачення 2017 як волонтер. І на мене дивилися: боже, що ця тітка сюди прийшла? Нічого. Але для мене це було так круто. Ти бабуся на виворіт, ти бабуся нового покоління. Тому от тобі канал «Бабушка 2.0». Ви мене, звісно, дуже сильно вибачте, але у мене язик не повернеться сказати «бабушка». Так. Мені хочеться сказати просто «Ніночка». Ви знаєте, в слово «бабушка» я не вкладала слово «бабушка». Мені хотілося сказати, що покоління 50+, яке, як моя мама, була вже точно бабусею, то в цей час це вже інше. І для мене це як перезагрузка покоління. Тому «Бабушка 2.0» і того «Бабушка» – нова версія 50+. Але треба було назвати канал якимось таким, ну, не знаю, броським чимось. І тому вийшла «Бабушка 2.0». Канал російською мовою, хоча я україномовна, у мене сім'я україномовна, але контенту глядачів в Україні досить мало моїх ровесників. Тому дивляться мене всі мої ровесники пострадянський простір в різних країнах. І оскільки в мене були і в Казахстані, і в Росії, і в Голландії, і в Америці друзі, то вони казали: ми не будемо твої української мови розуміти. Ну так, треба робити тому, так, щоб всі розуміли. Тому контент російською мовою. Сподіваюсь, колись буде українською. А англійською? Ні, я не думаю, що я готова до англійської. Надто багато часу треба вивчати все далі. Я, мабуть, зараз навіть підзакинула свою англійську мову через блогерство, такі зайняті блогерем. Пані Ніно, а коли дивляться вас ваші ровесники, як ви говорите, пишуть коментарі, що вони найбільше в вас цінують? От що, яких відгуків найбільше? От що їм подобається у ваших блогах? Які теми більше цікавлять? На моєму каналі є декілька рубрик. По-перше, здоров'я, бо це для всіх важливо. Краса, ну, яка жінка без краси. Є розділ такий, називається «Ніколи не пізно». Це люди щось пробують, щось нове в собі відкривають. Є розділ «Життя 50+», це трошки мій лайф. І недавно нову рубрику я зробила, називається «Смарт-школа 60+», де я пробую разом зі знайомою своєю Світланою, 73-річною, ділитися досвідом про те, як в нашому сучасному світі працювати з цими девайсами, комп'ютерами, смартфонами. Ну, бо вони в наше життя вже зараз. Так, Ніночка, я однозначно вже ваш фанат. Тільки розкажіть мені, будь ласка, як це в 50+, вперше стрибнути з парашута? Ну, ось так. Я вирішила, коли читала книгу Володимира Яковлєва про дорослих людей, які роблять незвичні речі. Всі ці люди були з різних інших країн, навіть не пострадянський простір. Для нас це капіталістичні країни. Я думала, а невже от серед українців, росіян, білорусів немає людей, які щось роблять? Ну, мабуть, ніхто не досліджував цього. А коли мене діти запитали, в 56 мені мало виповнитися, а що ти хочеш на день народження, а так хвилинку подумала, я хочу екстриму, хочу стрибнути з парашутом.
Мам, ну, без питань. А, так, секундочку. Діти сказали, похлопали в долоньки і сказали, супер. Тобто у дітей шоку не було? Ні, не було. Вони за вас не боялися, і ви взагалі не боялися. Це було хоч якесь хвилювання. Ну, по-перше, вони привикли мені довіряти. По-друге, вони такий мотиватор, який мене кудись веде і каже, ну, ми ж живемо всі один раз. Тому треба щось пробувати. Онук завжди за те, щоб я щось робила нове. Чоловік дуже хвилювався. Чоловік запитував, нащо це тобі. Коли він мене привіз стрибати, то він сказав, я тут не можу знаходитися. І поїхав. І потім, коли я вже приземлилася повністю і набираю його, він каже, ти думаєш, я міг витримати цих 4 години? Тобто чоловік хвилювався більше, ніж ви та діти? Так. Так. Слухайте, ну, а чоловік не планує з вами ще спробувати стрибати? Так. Ні, сказав, стрибати не буде. Угу. А чого так? Ну, не знаю, кожна ж людина хоче щось пробувати чи не хоче пробувати. І ніколи не можна нікого підштовхувати, отак, знаєте, коли людина не готова. Так. Завжди треба йому, можливо, там запропонувати, а розказати, як це круто, як це цікаво. Щоб він потім сам захотів це зробити. Пані Ніно, от взагалі, я дивлюся, от правда, молодим дуже важко, от стільки енергії просто, ну, на весь світ її начебто вистачає. От де ви її берете, цю енергію? Як ви надихаєтеся? Щоб встати зранку і бути настільки енергійною? Я думаю, що я надихаюся від оточення, яке навколо мене є. Тому що ось 51 оточення не було. Угу. І я кажу, якщо навколо тебе оточення немає, то зроби його сам. От клас. Я це оточення зробила. Тому що коли я почала крок за кроком робити ролики на своєму каналі, то от в цей розділ «Ніколи не пізно» я закладаю історії людей, які, ну, після 60-ти, будучи бухгалтером, почати валяти з шерсті чудові речі. Так. Або у 60 піти раптом в фотошколу, навчитися фотографувати і перетворювати це в заробіток. Та ще й стати всесвітньо відомим фотографом. Або там зацікавитися раптом модою, створити групу, і тепер ця група називається там «Стільні бабочки». Ну, тому ці люди мене надихають. І у мене 3 роки моєму каналу, і з часом я зрозуміла, що крім роликів, людям ще потрібні якісь спілкування. І у мене є проект, який називається таким словом «Кейф», це як кайф. «Кейф з Ніною Дрозд», де онлайн 10 днів я займаюся з дівчатами, даю їм завдання, вони їх виконують. Хтось перший раз пост пише в Фейсбуці в закритій групі, хтось пробує в прямий ефір виходити, ми в фейсбучній кімнаті збираємося, а потім після цього онлайн ми обов'язково зустрічаємося вживу. І проводимо інколи такі якісь для себе заходи цікаві. Ну, моя мрія взагалі це типу фестивалю якогось для 50+, показати, що клас, життя круте. Так. Але я і так бачу, що не вистачає, от людям не вистачає, як може мені, от оточення, і вони шукають такого самого. Так, так я знайшла свою сугероїню для рубрики «Смарт-школа 60+». Коли я побачила, що в 73 вона запросто вправляється зі своїм смартфоном, іде на шопінг, робить фото, висилає це фото дочці, а дочка каже «Окей, тобі підходить це». Тому, ну, так, такі незвичні це речі. Це Ольга ця, так? Ні, я кажу про Світлану зараз. Про ми Світлану. Вже з нею знімали ось декілька роликів. Там, де я розказую, що таке iPhone і Android, Світлана, це саме про неї. Так, слухайте, до речі, мене цей ролик, ну, дуже вразив. Ну, серйозно. У мене особисто просто в оточенні немає там людей, які 50+, і їм є якась різниця там між Android-ом та iPhone-ом. Чесно? От класно було. От я чесно, взагалі, кайфував. Ви знаєте, пані Ніно, велика вам шана і повага в цьому, тому що дійсно це велика проблема. Люди думають, що там після 50, так, якщо вони не вміють користуватися гаджетами, ніби стидаються. Та, не те, що стидаються, навіть там спросити, ну, там, запитати. Попросити, запитати. Так, запитати, як це робиться. Тому що, ну, скажуть, нафталін взагалі там відстали від життя. От в тому й скажіть. Так, це дійсно як комплекс у людей навіть такий формується. А ви своїм прикладом показуєте, що ні, життя,
50, воно тільки починається. Що не бійтеся починати розгортати цю нову сторінку життя. Ну це просто надихаюче. Ви знаєте, так. Я думаю, що інколи сам комплекс прививають діти і онуки. Так, коли ми беремо цей гаджет і в нас щось не виходить, ну нам важко розібратися там з якимось роликом, де розказали. Приходять до дітей, діти один раз пояснили, мама не второпала. Прийшла ще один раз, а діти кажуть, ого, я тобі вже це пояснював. Що ти нічого не розумієш. І тоді він думає, боже, ну правда, як я буду з ним розбиратися? Тому мені дівчата кажуть, от я дивилася там ролики, як монтувати, і не могла зрозуміти до того часу, поки ти не пояснила. Але ви не уявляєте, що значить пояснювати, сидячи з однієї сторони екрану, а люди сидять з другої. Так. І я кажу, тисніть оту кнопочку, на якій написано «холст». А де ця кнопка? У мене її цієї кнопки нема. Є, дивіться. Тоді я придумала, я на екрані показую свій смартфон, де видно картиночку, де видно цю кнопочку. Ось бачите кнопку. Тому я розвиваюся. І я хочу сказати, що мої подруги, є така вже групка сформована, вони навіть знімають самі вже ролики і називають «Кабачок 13 стульєв». Вони зняли «Кабачок 13 стульєв»? Ось такий сюжет, де передали, от у нас ностальгія колись була. Старий, да. І вони відзняли такий свій ролик, їх 5, і вони всі вміють монтувати, складають сценарій і діляться потім теж, щоб надихати своїх ровесників. Слухайте, клас. Знаєш, яка мені зараз ідея прийшла в голову? У пані Ніни на каналі є ролик її поради, як робити професійно селфі. Особливо з кульочком. Вчора. Давайте зараз дивіться. У мене є смартфон, так? Давайте такий малесенький майстер-клас. Я зараз вмикаю камеру. Як робити правильно селфі? Давайте покроково. І ви теж, до речі, дивіться. Зараз будуть корисні поради від Ніночки. Так. Ну, по-перше, треба зрозуміти, селфі для чого. Це має бути тільки обличчя. Чи, ну, ми, дорослі люди, не дуже любимо тільки своє обличчя. Ми любимо робити селфі, коли ми кудись ходимо, і поряд красива квіточка, красиве дерево, якась будівля. Так, секундочку, у мене тут цілих 2 красивих квіточки, робити так що можна робити селфі. Так. Так. Дивіться, зрозуміли, так? 2 красивих квіточки треба показати. В соціальних мережах у нас на каналі ми завжди показуємо наших цікавих гостей. Так. Перше, зрозуміли. Так, шановні, перше – це зрозуміти, для чого вам потрібно зробити селфі. Поїхали далі. Так, правильно вибрати ракурс. Правильно вибрати ракурс. Може бути, я не люблю, коли сторона ліва потрапляє в кадр. І мені хочеться, щоб це була права. Але це ваш індивідуальний вдалий ракурс? Це для кожної людини. Вона має зрозуміти, з якої сторони її хочеться знімати. У неї краще, так, виходять фото. Це обов'язково. Тобто, ваша робоча сторона – це ліва? Ну, я не знаю, моя будь-яка. Робоча. Чи права? Моя будь-яка. Дивіться, просто якщо отак от ми будемо зараз робити селфі, то ви в цілому попадаєте в кадр. Так, мені подобається. Катюня, тобі? Так, ну я погано бачу звідси, але мені все подобається. Так. Ви, до речі, ви дуже правильно тримаєте пальці. Щоб не затуляти камеру. Так, двома пальцями. Основне правило ще – не забути витерти камеру на своєму смартфоні. Бачите? Є хустинка, хустинкою, немає шаликом, чим завгодно. Щоб селфі не замутнене потім було, так? Щоб селфі було у вас гарне. О, все. О, так. Все витерли. Ну, інколи, можливо, треба таймер, щоб хтось там налаштувався. Ага. Ні, нам зараз таймер не треба. Таймер не потрібен. Так, давайте я поближче. Якось. Давай, Катюнь, не хиляйся. Так, дивіться, зараз все правильно, можемо робити селфі. Так, можемо робити селфі. Так, квіточки, посміхайтесь. Ой, які ви хороші. Ай, клас. Дивіться, Макс зробив одразу 3 знімки. Це правильно? Потрібно декілька робити? Я думаю, що треба було дати невеличку паузу, якісь секундочки, перед наступним знімком, щоб камера зафіксувала. Тобто, так, давайте переробимо. Коли ми 3 рази підряд нажимаємо, камера може не встигнути сфокусуватися. Понял. Але кадрів повинно бути обов'язково декілька. Так. Ну що? Так, все, тепер зробили правильно. Тепер дійсно фотографії відрізняються одна від одної. Так. А тепер треба переглянути, яка світлина найбільше подобається.
вибрати її. А ну, Макс, давай своїм оком. Так, ну мені здається, а ну подивіться своїм професійним поглядом, чи нормально? Звичайно, звичайно, супер. Супер. Я подивилася, у нас нічого над головою немає зайвого. Бо коли ми на вулиці робимо, ми навіть в ролику робили. Mm-hmm. Світлана так гарно стала, позаду неї дерево, і воно так наче отут з голови росте. Так, є таке. Тому обов'язково треба на це зауважувати. Mm-hmm. Катюнь, а тобі? Ану, подивись. Ну, супер. Ні, ну, Макс у нас професіонал, звісно. Ну, так. Що ж тут казати? Хочу сказати тим глядачам, які роблять багато різних фото, особливо своїх онуків. Так. Це ж все пам'ять нашого смартфона. І коли ці фотографії накоплюються, накоплюються, інколи наш смартфон що каже? О, пам'яті не вистачає. Немає. Так. А що треба робити? Треба кудись ці фотографії перекладати. А куди? І ми ось знімали останній ролик, коли ми відправляємо ці фотографії в Google Фото. І вони там зберігаються, і ми свою галерею на смартфоні очищаємо, ми можемо накопичувати свої фото, і там єдине треба знати, що коли ми в Google фото відправили, з галереї можна все видаляти, в будь-який час з Google фото дістали. Але якщо ми з галереї видалимо, якщо ми видалимо з Google фото, то тоді нам взагалі... Ага, тобто потрібно бути обережним. Так, так. Але пам'ятати, що наш... О, я, знаєте, я пригадала, що дуже важливо. Ми всі користуємося вайбером. Ми просто полюбляємо вайбер, дорослі люди. Я знаю, що багато моїх ровесників шле просто якісь картинки. Доброго ранку, або якесь відео. Ні, ви знаєте, мені ніхто не шле. Мої друзі всі давно зрозуміли, що я їм відповідь посилаю свої ролики. Правильно. Тому, але ну, є різні випадки. І от коли відкривається це відео чи фото в вайбері, воно попадає в галерею. Так. І от це все забиває цю галерею. Тому треба відкрити вайбер і поставити там таку заборону, що все, що відкривається фото і відео в вайбері, не потрапляло в галерею. А ви, вам зацікавило щось конкретно, хтось прислав? Ви можете його зберегти, але не треба. Бо масу цього всього, що присилають, загружувати пам'ять свого смартфона. Тому це важливо. У нас, до речі, буде ролик про це. Слухайте, ну, я, чесно кажучи, в шоці. Стільки корисної інформації. Так. Ніночка, так. Катюш. Я що можу сказати? Не завантажуйте свою власну пам'ять дурницями, поганими думками, от як у вайбері. Завантажуйте гарними емоціями, позитивом. І у цьому вам допомагає пані Ніна у своїх влогах. Дивіться, підписуйтесь на Ютуб, надихайтеся. І ви маєте зрозуміти, що скільки б років вам не було, 20, 30, 50, життя завжди можна почати по-новому і взагалі розкрити для себе нові горизонти. У нас була у гостях пані Ніна Дрозд, блогер. І ну, ми говорили про роботу за покликом душі. І взагалі про мистецтво жити, про як стати життєлюбом. Я сподіваюся, що інформація була для вас цікавою, корисною та актуальною. Хочете бачити ще такі відео? Підписуйтесь на YouTube-канал «Правда тут». Ну і коли підписалися, звісно, не забудьте увімкнути дзвіночок, тоді точно нічого не пропустите.